Представники радикальної партії Олега Ляшка на Закарпатті поставили перед собою за мету, як самі кажуть, втілення великих планів. Зробити доступною та якісною медицину, покращити екологію, створити передумови для нових робочих місць у краї. При цьому не забувають і про допомогу безпосередньо громадянам. Допомога людям на усіх рівнях, у кожному районі, у кожному селі. І свої цілі та підтримку пересічних громадян команда радикальної партії Ляшка доводить конкретними справами. До прикладу, одне з питань – виділення міськрадою Мукачева землі учасникам АТО на полігоні, що принаймні протизаконно. Цю новину не могли проігнорувати представники радикальної партії. Безумовно, наша команда відслідкувала це, звернула на це увагу міської влади і сподіваємося, що вона зверне увагу на ці моменти і надасть те, що по закону належить ветеранам АТО. Всі ці тенденції нашою командою будуть відслідковуватися, буде звертатися увага. А щоб заплановане виконувалося і реалізовувалося якісно, на Закарпатті у 6 районах краю є 26 депутатів РПЛ. Поза їх увагою не залишається жодна галузь, до прикладу, та ж медицина. Зауважують, що зміни потрібно починати у першу чергу з самих лікарів, яким потрібно так само створити гідні умови праці та заробітну плату. Відтак якісні послуги не забаряться. Висока, в першу чергу, заробітна плата лікарів – це теж велика проблема на сьогоднішній день, щоб відпала необхідність у пацієнтів, скажімо так, стимулювати лікарів для того, щоб вони надали якісні медичні послуги. А про трудову міграцію та відсутність робочих рук годі й казати. Про ці проблеми говорилося немало. Утім, щоразу слова таки залишалися на рівні обіцянок. У нас є депутат Верховної Ради Галасюк, який є голова комітету промисловості, і вже в першому читанні, наскільки відомо, пройшов законопроект про індустріальні парки, які, може, як в нашій області і по всій Україні, дадуть змогу більше залучати інвесторів, які будуть робити площадки, на яких будуть розташовуватися великі підприємства, заводи, і будуть покращуватися умови праці. Це, наприклад, як планується, і вже, наскільки відомо, там роботодавці Закарпаття сказали, що у них є напрацювання і є платформа біля ЧОПа. Ще одна серйозна проблема – екологія Закарпаття. Достукатись в першу чергу і до людей, і до виконавчих органів влади для того, щоб щось поміняти в цьому напрямку, якось рухатися до європейських стандартів сортування, відповідно, і збирання, і утилізації цих відходів. Говорили і про об'єднання громад та реформу децентралізації на Закарпатті. У той час, коли інші регіони отримують дотації та субвенції, у області кількість ОТГ можна порахувати на пальцях. В Ужгороді Ярослав Шафар звертає увагу на відсутність стратегії розвитку міста. Її нема уже третій рік. Треба об'єднати всі стратегії. Тобто в нас є певні стратегії щодо розвитку там транспорту, щодо розвитку розв'язання земельних проблем. Як казали на Майдані, голосом народу говорить Бог. Тому ми не будемо щось своє там придумувати, якісь космічні технології, а просто будемо слухати, що говорить громада, і фактично захищати їх інтерес. Власне, загалом туризм Закарпаття, залучення інвестицій, транскордонне співробітництво – вектори, які завжди потрібно вдосконалювати. Але це справа не одного дня. Головне, щоб було бажання та підтримка громадськості. Радикальна партія Олега Ляшка вважає за правильним не тільки слухати своїх виборців, але й чути їх, щоб разом утілювати проекти у життя. Yeah.